Знаєте, а це що треба так вміти? Після глобальної ганьби в Україні та провалів у Курській області не стає ахінею про інші можливі завоювання. Але пропагандисти це роблять вправно. Тобто продовжують переконувати свою невибагливу аудиторію, що війна йде успішно, ну і що Росія перемагає. Більше того, вони вже навіть починають розмірковувати про те, які землі стануть наступними, на які вони ринуть своєю ордою, завоювавши наші, українські. Але тут їхні рожеві мрії про нові завоювання розбиваються вщент, не виходячи за межі студії. Бо час від часу в ній з'являються гості, які з кислими, наче у воду опущеними пиками, заявляють і визнають, що реальної війни з НАТО Росія то не потягне. Ну і зрештою вона буде розгромлена, оскільки тягатися з країнами Заходу Російська Федерація не має ресурсів. Наскільки можливе протистояння блоку НАТО? Противостояние блоку НАТО с конвенциональным оружием, ввиду такого превосходства его в обычных средствах ведения вооруженной борьбы, ну, с нашей стороны, вот, любой ход ведения боевых действий будет крайне невыгодным нас, ввиду превосходства практически всем, по всем позициям несколько раз. И поэтому, как мне представляется, любое противостояние с блоком НАТО возможно только с применением ядерного оружия. Но другого варианта просто нет. Потому что есть такое понятие, оно называется основной закон войны. Основной закон войны, он о чем гласит? Что ход и исход вооруженной борьбы определяется совокупными военно-экономическими потенциалами сторон. Но если военная организация НАТО превосходит нас на порядок по некоторым показателям, а то и на 2, и на то 3, то вступать в такое вооруженное противостояние только с конвенциональными средствами поражения, ну, для нас совершенно бесперспективно. Втім, це вже давно зрозуміло і без цих кремлівських експертів. Після ганьби в Україні ні про яку серйозну російську військову силу вже й не може бути мови. І біда московитів у тому, що російська армія не отримає перемогу в Україні. Бо це тільки в заявах пропагандистів з блакитних екранів перемога вже близько. А ось що насправді відбувається в лавах їхньої армії. Про це втомився мовчати російський офіцер Іван Отраковський, який виступив проти державної пропаганди і заявив. На днях вийшов репортаж на Первом каналі, де один із репортерів, як називають, воєнний журналіст, чоловік к армії не мав ніякого відношення, значить, многих називають воєнними журналістами, з радісною улыбкой, такой довольний, щасливий, слащавий, розказував на всю страну о том, що йому ми там морпехи розказували, що якоби там огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее превосходство в небе над противником. Все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России, как грибы. Но мы да, у них, все, у них уже много лет все есть, все аналогов нет, все самое качественное. Да. Это все огромная ложь. Вот. Как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курскую область ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать. Что скажете? Вірніше, напишіть у коментарях. Ну, а я ж лише додам. Знаєте, що ще я найчастіше зараз помічаю на російських телевізійних помийках? Рупори Путіна, не маючи можливості говорити про реальні перемоги, та й взагалі не маючи можливості озвучувати правду, завжди переходять до погроз. І ось знову в одній з поганеньких студій заговорили про знищення американських супутників та розвідувальних літаків. Збити або вивести із строю либо один спутник, либо несколько спутников. У нас є средства, у нас є МиГ-31Д, у нас є Нудоль, у нас є С-500, у нас є лазерне средство. Ми можемо це зробити. Либо збити самоліт-розвідчик над акваторією Чорного моря, і тоді пусть вони думають, что им делать в ответ? Идти на, так сказать, на Третью мировую войну? На ядерную эскалацию. На ядерную эскалацию или нет? То есть нам нужно ответить. Тем более президент сделал заявление, это обязывающее заявление. Если после такого заявления, так сказать, не последует ничего, кроме, ну, уже ставших привычным ударом по энергетической инфраструктуре, это правильно, ее нужно вообще обнулить полностью,
Но нужно сделать что-то, направленное не против України, а направленное непосредственно против Соединенных Штатов и их союзников. Ой, десь ми це вже чули. Бо насправді ці погрози у них кочують з ефіру в ефір ледь не щодня. Ну і все б нічого. Але навіть цинічному Попову вся ця ідея якось не дуже сподобалася. Щось, мабуть, відчуває. Бо одна справа – брязкати зброєю на словах, ну а інша – в реальності. Тобто ви подозріваєте, що якщо, не дай Бог, атакамс прилетить в глибину Росії, буде збитий, не дай Бог, попаде, то наші удари вийдуть за предели України? Я думаю, что вот надо, это мое личное мнение, нужно сбивать их спутники, нужно сбивать их разведывательные спутники. Потому что сигналы GPS мы научились глушить, а вот средства ландшафтной разведки, которые они, так сказать, закладывают в полетные задания этих ракет. Просто дальше что? Мы сбили их спутник, они сбили наш спутник. О, вот понимаете, вот это очень хорошо. Они сбили наш спутник, и начнется... Они зависят от своей спутниковой группировки в разы больше, чем мы. У них и спутников, у них конечно, и спутников больше. В разы больше, чем у нас. Ну и хорошо. И вот давайте хорошо, давайте будем сбивать спутники. Ну мы проживем без спутников, я уверен в этом. Как? А вот они нет. Ну, как мы проживем без спутников? Трудно нам будет, Евгений, но у нас, так сказать... Это его поколение, которое в картах разбирается. Так? У нас, я думаю, что мы менее уязвимы, это признано. Американцы очень уязвимы, не только в военном плане, они уязвимы в гражданском, так сказать, плане своего и экономики, и финансов, чего хотите. Или кабель, да? Ну или кабель тоже можно. Ну кабель, да, тоже хорошая идея, кстати. Кабель, вот Атлантический океан. И я это предложил. Ну почему? Я могу предложить это. Кабель очень хорошо. Ну в Балтийском море, там, конечно, в Северном море там трудновато, мелковато. Нет уж, в Атлантике. А в Атлантике вот это очень хорошо, вот нарушить эту трансатлантическую связь, это как раз будет то, что надо. И легче. Ага. То, що треба. Тільки от пропагандисти забувають, що за таке і їм може прилетіти щось більш серйозне, ніж уламки українських дронів.